Служба безпеки України зібрала доказову базу на генерал-лейтенанта, командувача дальньої авіації, військово-повітряних сил Російської Федерації, причетного до вчинення воєнних злочинів в Україні. 28 квітня цього року він віддав наказ про нанесення ракетних ударів по цивільним об'єктам Умані, що на Черкащині. У результаті ворожого обстрілу загинуло 23 місцевих жителі, серед яких 6 дітей, 9 осіб травмовано, 1 людина і досі вважається зниклою безвісти. Крім постраждалої багатоповерхівки, значних ушкоджень зазнали 7 прилеглих житлових будинків, 6 підприємств та 70 цивільних автомобілів. До цього воєнний злочинець відзначився, коли командував бомбардуванням цивільної інфраструктури в Сирії та Грузії. За це отримав генеральське звання та зірку Героя Росії. За даними слідства, окупанти здійснили удари по місту двома ракетами Х-101. Встановлено, що генерал-лейтенант безпосередньо бере участь у веденні війни проти України від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили Сергію Кобилашу про підозру за частиною 2 статті 28 та частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством. Оскільки він переховується від правосуддя, тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності за злочини проти нашої держави. Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.